узнал я о своем диагнозе, да, ну, уже давно, я так думаю, это были начало 2000-х годов. Я тогда долго употреблял инъекционные наркотики. Узнал это благодаря быстрому тесту. Ну, узнал и узнал, как говорится. Тогда я был в употреблении, как говорится, тогда было не до здоровья. Після 20 років залежності від наркотиків Олександр вирішив змінити життя. Это было мое осознанное решение, да, тогда можно было, тогда начиналось программа заместительной терапии, можно было, как говорится, у меня было два варианта, или поехать на реабилитацию, или стать в программу заместительной терапии. У 2008-му після відмови від наркотиків Олександр зайнявся власним здоров'ям. Гепатит на той час був на третій стадії. Лечение прошло вообще, можно сказать, что на витаминках, прошло очень безболезненно, ну, пролечился и все оказалось очень хорошо. Лікування гепатиту С тривало майже 3 місяці. Цей час чоловік приймав таблетки. Їх хворим надають безкоштовно. Раніше люди вмирали від цього, вони і зараз від цього вмирають, тому як багато вмирають, навіть не знають, що у них гепатит, тому як, ну, да, печень – це ж така штука, вона не болить. Гепатити Б і С можуть розвиватися безсимптомно, говорять лікарі, і мати тяжкі наслідки, як цироз або рак печінки. Найчастіше ми виявляємо хворих, які обстежуються випадково. Щорічно у Центрі інфекційних хвороб та дерматології від гепатиту успішно лікуються по 300-400 пацієнтів. Лікування при гепатиті С, воно є більш легшим і призначається зазвичай на 84 дні. Ефективність лікування становить 95-97-99%. Якщо мова йде про гепатит Б, про хронічний гепатит Б, на сьогодні існують препарати, які дозволяють контролювати цей вірус. Тести на вірусні гепатити рекомендують проводити не рідше, ніж раз на рік. Це можна безкоштовно зробити у свого сімейного лікаря. Я навіть, от, будучи от, ізлічився, я знаю, що да, там гепатита нету, але я хоча б там раз в 2 роки, там, ну, от, є у мене можливість, я йду, прохожу обслідування, тому як, ну, його можуть принести навіть не оттуда, откуда ти ждеш. Там зуби, ногті, все що угодно, операції. Тетяна Мастіпан, Михайло Омельченко, новини СТС.